23-ю річницю інтронізації привітав президент, патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Інтронізація – це суспільне богослужіння. Петро Порошенко подякував Філарету за багаторічну службу та зусилля по створенню єдиної помісної православної церкви України. У 1995 році на Всеукраїнському помісному православному соборі митрополіта Філарета обрали третім святішим патріархом Київським і всієї Руси України.